У квітні цього року до чергової частини Чернігівського міського відділу внутрішніх справ надійшла інформація, що біля торговельного центру «П'ятницький» невідомий з вогнепальною зброєю вчинив замах на вбивство двох чоловіків. На місце злочину разом із слідчо-оперативними групами міськвідділу внутрішніх справ та УМВС області прибули колеги з прокуратури. Зі слів свідків, конфлікт зі стрільбою розпочався біля будівлі банку, а потім продовжився через дорогу біля торговельного центру «П'ятницький». В результаті двоє чоловіків отримали вогнепальні поранення і були госпіталізовані. Один з них в лікарні помер. На місці події працювали експерти-криміналісти, які зібрали речові докази. Слідчі допитали свідків та вцілілого потерпілого. В області був введений план перехоплення, але по гарячих слідах затримати нападника не вдалося. Розкриття цього тяжкого злочину перебувало під особистим контролем начальника УМВС України в Чернігівській області генерала-майора міліції Олега Демченка. В ході проведення комплексу оперативно-розшукових мероприятий ми встановили лицо, яке обосновано підозрювали в завершенні цього дерзкого преступления. На днях ми отримали інформацію, що підозрюваний в завершенні тяжкого преступления має приїхати поїздом в столицю, іменно в город Київ. Оперативники задержали 40-літнього мужчину, уроженця Грузії, який проживав в Україні і являвся гражданином України. В настоящее время задержан в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса України, поміщен в ізолятор временного содержания. По даному факту продовжується розслідування. Кримінальне провадження відкрито за пунктом 1 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство двох або більше осіб». Карається позбавленням волі на строк від 10 до 15 років або довічним ув'язненням.